проект, якби у нас є певні партнери, да, ось це Baker-Tilly, Soil Cares, і так само нам допомагає компанія Гідло і фруктова батарейка. Тобто ми харчуємось, перекушуємо трохи ними, а взагалі проект не є прибутковим. Тобто всі люди, вони як по великому рахунку, вони волонтери. Тобто всі працюють за ідею, за те, щоб популяризувати розвиток в Україні, туристичний розвиток в Україні. Також саме локальні партнери, які от на місці, ми там нам от координатор цим займається, шукає там поселення, житло. Я думаю, тут справді Полтава, Яніна може більше розповісти, хто саме тут. В Полтаві відгукнулися із поселенням. Нам із організацією проєкту допоміг Полтавський університет економіки і торгівлі. Їдлом, як кажуть наші блогери, забезпечує кафе «Справедливий джигіт». У нас сьогодні буде грузинська кухня на Полтавщині, також кафе «Криниця» сьогодні нас буде зустрічати, тому що не лише в Полтаві є галушки, основна асоціація, так, ми різнобарвні, ми багатонаціональне місто, яке може презентувати своє місто і через різні національні кухні. Це сьогодні також наші гості спробують. Сергій, Христина, тобто ви йдете, один із вас йде з Слов'янська, інший навпаки, так? Чи не зовсім. Ми з Христиною конкретно одна ціла команда, а взагалі команди дві. І от в даному випадку ми з Христиною подорожуємо зі сходу України, тобто зі Слов'янську на Київ. А інша команда, Сергій Нагорний та Ірина Журавель, теж дуже відомі, відомі блогери, відомі мандрівники, вони подорожують з Ужгорода на Київ. Чому наша кінцева точка – це Київ? Тому що в такий день ми хочемо поєднати схід і захід України. Ми хочемо показати, що дійсно Україна єдина. Розумієте? І тому ми закінчуємо великим велопробігом в центрі Києва 28 червня, тобто на самому Майдані Незалежності. Ну, ще така фішка, ось так придумала, я сама зі Львова, і тут там нас відправили на схід, тому що ми розмовляємо київською мовою, щоб глянути, яка буде реакція людей, а двоє інша пара, вони розмовляють російською мовою, їх відправили на захід, щоб подивитися, як там, ну, щоб ще більше було якоїсь, не знаю, контроверсії і так далі. І насправді на Фейсбуці там є такі трошки, не знаю, зашквар на цю тему. Тому що там люди кажуть, що ви пишете тут російською, чи там. Ось. Тобто у нас все так продумано, кожен етап ми придумали, чому саме так має бути. Ваша кінцева точка не Ужгород, це Київ, так? Так, так, так. Але просто розумієте, наша програма вона по 23 дні триває. 23 дні – це, знаєте, коли мені подзвонили і сказали, що Сергій, ми вас вітаємо, ви пройшли ось до нашого проєкту, я був задоволений, ну і взагалі класно, я і зараз задоволений. Але я тоді навіть не міг уявити, наскільки це буде складно. Тому що проєкт триває 23 дні, за 23 дні у нас, ми рідко коли зупиняємось десь на 2 дні, ж правильно? У нас ось тільки в Харкові на 2 дні, в Слов'янську на 2 дні, в Полтаву рахую один день, тому що ми вчора вечір пізно. От, а так ми майже усюди, ми по одному дню, і у нас виходить кожен день нове місто. І це настільки емоційно виснажливо, а тобі треба постійно щось знімати. От я більше знімаю, Христина пише. І нам потрібно ділитись враженнями. І це насправді не так легко, як здається. І уявляєте, якби ми проїхали прямо на захід України, це ж півтора місяці, якщо без перерви, ми були настільки емоційно виснажливі і фізично, що ми б нічого не хотіли. А нам ще треба буде працювати після закінчення проєкту 28 червня. Тобто ми ж зараз знімаємо відео і нам треба буде їх монтувати і випускати потім кожен день. Це теж буде складно. Тому у нас, в принципі, проєкт в плані фізично, да, в плані конкретно подорожі, він закінчиться 28 червня на Майдані Незалежності. А далі там роботи ще у нас вистачає. Розкажіть, що цікаво, що ви бачили за ці дні, спочатку ваші? Почались, ну так, це 8-й день у нас сьогодні. Так, 8-й день ми почали 4 червня, от, і ми почали з Слов'янську, Святогірську, Донецьку області і рухались до Харківщини. А ви згадали про те, що розмовляли там українською мовою, яка реакція? Ой, насправді було дуже цікаво. У нас трохи інше, більш позитивна реакція. Ніхто ніде не побив, взагалі такого не було. Навіть там в Донецькій області, коли ми їздили, то я завжди спілкуюсь українською мовою, навіть щоб до мене звертаються
Україні, і людина розуміє, я думаю, це нормально дати українську. І до нас також почали переходити люди на українську мову. І мені здається, що це якось дуже-дуже приємно, що люди дійсно так роблять. Хочу розповісти про один випадок у Харкові, була в ресторані, не буду називати назву. От, і замовила там піцу, дивлюся меню, все російською мовою. Каже, перепрошую, є у вас меню українською мовою? При тому, що персонал розмовляв українською зі мною. Каже, ні, немає. Кажу, окей, англійською є? Так, є. Кажу, вам не здається це дивним, що в Україні немає меню українською мовою? Вони кажуть, ну ні, насправді у нас в Харкові немає попиту на це. От, я кажу, добре, тоді я вам створю попит, давайте книгу скарг. І таким чином я написала про це пост, і багато людей почало долучатися. Нас також в Києві немає, і ми такі придумали рух, щоб ну, популяризувати це, бо це нормально, що в Україні я не проти російської мови, хай буде і російською. Це круто, коли ти знаєш багато мов. Але в Україні, я думаю, це обов'язково, якщо ти платиш за щось гроші, то тебе мають обслуговувати так, як хочеш ти. Ось. Ну, тим паче, розумієте, абсурдна сама ситуація. Є інші мови, а українською, котра на даний момент у нас єдина державна мова, тобто її немає. Таке враження, що українці не живуть або не ходять в цей ресторан в Україні. А стосовно вашого запитання, які цікаві історії у нас були? Так, да, ось ви будете ж відео нам показувати, з того, що у вас є там на відео. Дивіться, зараз би згадати, знімали це чи ні, тому що насправді, як я вам казав, ну, так, да, Святогірську, ось, вас цікавить більше якісь такі панові історії, чи взагалі цікаві? Взагалі цікаво, щось таке незвичайне, може, бо що вас вразило. О, так, да, точно, чай. Короче, нас, ну, мене так відрує щось вразило, ми вчора були в Дихальці, і там їздили в село Велике Будище. Я перший раз в житті була в музеї весіль. Ну, це просто, я в шоці була, серйозно, це так круто. У мене була маса емоцій, мене це дійсно вразило. Справді, в музеї весіль, ну що це за занудство буде? Але там було дуже круто, так цікаво, кожен грав якусь свою роль, там давали самогонку, справжню. Думаю, що я думала, це все бутафорія, але ні. От, і це було дійсно вражаюче. Ось особисто мене вразив цей музей, я ніколи не знала, що взагалі щось таке подібне. Я після цього задумалася, треба робити своє весілля в такому стилі, з усіма цими традиціями. Це реально оригінально, це круто, мені дуже сподобалося. Так, да, ми з Христиною справді були в захваті, тому що це певного роду інтерактив, ти сам приймаєш участь в цьому весіллі. І ця от жінка, котра вела весілля. До речі, прикол був в тому, що ми не були з нею між собою взагалі з іншими людьми. От, але ми сиділи за одним весільним столом, і ну, хтось там розпивав самогон. От. Ні, там, ну, всі розпивали його, да. От, і ми і танцювали там трохи, да, і сміялись, напевно, кожні 2 хвилини, тому що це було справді. Там були якісь, знаєте, от, не те, щоб цікаві історії, а от просто сама як людина веде цей захід. Дуже цікаво, от вона дуже вміє грати словами. Тобто вона їх от бере твої слова і вона їх просто перекручує. Ти скажеш А, да, а треба казати Б. Вона візьме, вкаже тобі на це. А потім навпаки, треба там сказати Б, а вона знову скаже, от, ну що ж ти такий, так, да, треба було казати от так. І це смішно, і у тому то і сіль, сенс. А те, що я хотів розповісти, ми приїхали в Світлогірськ, правильно? Святогірськ, так, да, у мене просто Світлогірськ. Святогірськ ми приїхали, а я дуже люблю чай каркаде. І там написано, чай каркаде, там смачний, туди-сюди. Ну, я, звісно, питаю, там, а він там холодний, нормально. Вона мені, жіночка, каже, та, там, синочок, бери, все нормально, що українська мова почула, там, напарила мені, як справжньому туристу той чай. Я такий його пробую, а він такий, знаєте, враження, значить, він газований, з газом. Я думаю, такий, що за фігня. А потім такий, знаєте, пробую, і він такий, начебто, з квасом, запах квасу, у нього смак. От, потім виявилося, що він просто прокис. Да, ну, але, до речі, цікавий факт, що я половину вже випив, от, і лише тоді до мене дійшло, що він таки прокис. Більше я там купувати каркаде не буду. Ну так. Потім, насправді, дуже багато, знаєте, було дуже цікаво, напевно, в самому цьому ще місті побачити дерев'яну церкву. І все ж таки, от знаєте, всі ми чули про людей, є така релігія, завжди забуваю, як вона називається, коротше, ці люди, котрі постійно моляться. О, дякую, Христина. От вони постійно моляться, нічого більше не роблять. І там, от на самій вершині цієї, ну, на горі,
там стоїть дерев'яна церква, і там от сидять мужики, 20 чи 25 чоловік, і вони тільки і моляться, і все, вони більше нічого не роблять, їм тільки їжу несуть. І було, знаєте, якось, я про них завжди чув, але я ніколи так близько не знаходився до них. І от нам теж було дуже цікаво побувати там. В самому, знаєте, ось, напевно, хай Христина розкаже про шахти, як вони з'їздили в Бахмуті. А, ну, це таких ще, не знаю, можливо, дуже приємних історій, бо ми, коли їхали на цей проєкт, то ми питали, ну, ясно, що нам не все так дуже круто в Україні, чи нам писати, так, як ми це все бачимо, чи казати, ні, ні, все класно. Ну, це одна, пишіть, як ви все бачите. От дуже не сподобалася ситуація, коли ми домовилися з шахтою Солидарі, щоб спуститися. Там дуже цікаво, є футбольне поле, ну, хтось колись взагалі про це чув. Дуже цікаве місце, я подумав, вау, круто. Ми домовились за місяць з ними, що ребята, ми приїдемо, проведемо екскурсію, там зробити 150 гривень, та окей, ми в готові, тільки давайте все зробимо. Так, на добре, приїжджайте. Потім за тиждень ми до них передзвонили і підтвердили все. Вони кажуть, так, приїжджайте, в день екскурсії, а ні, ми вже не можемо. Без пояснення причин я була просто в шоці. Я написала там, не знаю, в Фейсбуці скаргу, всіх позначила там. І такі ситуації насправді дуже засмучують, оскільки ми якраз приїхали, щоб показати, що таке є, і закликати більше туристів до них, вони не зацікавлені в цьому абсолютно. І такі ситуації дійсно дивують. Я не знаю, як взагалі таким умовам можна розвинути туризм в Україні, коли люди просто закриваються в своїх ящиках і не хочуть. Не знаю, пускати де. Можливо, там є якісь проблеми, які вони ховають, чи що. От, але всюди є проблеми, і про них потрібно навпаки говорити, щоб їх вирішувати, а не ховатися. Розумієте, просто у нас, як я сказав раніше, у нас програма розпланована просто ось на кожен день. У нас кожна година, у нас все розписано. Я в житті не був так зайнятий, от знаєте, протягом місяця, як зайнятий на цьому проєкті. І ми приїхали, аби показати людям цю шахту. Якби ми знали, що нам шахту цю не покажуть, то бачу, ми двічі зідзвонювалися, і вони двічі підтвердили те, що ми будемо там, вони мені її покажуть. Ми пішли в інше місце, але якби вони сказали, розумієте, що ми вам не покажемо, ми показали щось інше. А так ми втратили час, і нам довелось придумувати собі якусь заміну, якусь альтернативу. Ну, і це було просто некрасиво з їхнього боку, і тому ситуація, да, трохи вийшла, ну, можна сказати, мінімально з-під контролю, але ми все одно добре провели час. Ми поїхали кататись на велосипедах, проїхали 50 кілометрів за 5 годин, дуже втомилися, тому що сонце пекло. Ми їхали якимись чигарями з нашим координатором, він дуже великий молодець, що він нам не сказав маршрут, а просто сказав, мені це буде класно. Да, я йому потім сказав, знаєш, Женьо, якби ти сказав, ну, от який маршрут, я тобі прямо кажу, я б не поїхав. Я йому так і сказав, да, тому що це було дуже жорстко, там по бездоріжжю. Ми тільки їхали, крутили ці педалі. І знаєте, той момент, коли навіть слини у тебе в роті немає, ти губи торкаєшся, а вони навіть сухі. От, і ти їх облизуєш, а сенсу того, що ти їх облизуєш, взагалі немає. І знаєте, один з найщасливіших моментів в житті, оце коли ти їдеш, і ти просто бачиш, колодязь стоїть в якомусь селі, перше село, і тобто колодязь стоїть, і ти такий ура, там голову опустив і захворів. У вас було запитання? Такі питання. Скільки областей охоплює Україна? Охоплює у вас проєкт? Сам проєкт охоплює 11 областей, маршрут триває 2225 кілометрів. А ваша група? Скільки областей проїжджає ваша група? Ну, треба порахувати. П'ять. Десь так приблизно, так. А після Полтавщини? Це Каща. А потім до Київщини, так? Ну, дивіться, після Полтави ми в Великій Сорочинці. Це Полтавщина. Так, це ще Полтавщина. А, взагалі після Полтавщини? Ну, в смислі після Полтавської області. А, після Полтавської області. Ну, так, да, у нас Черкаси потім. Потім, ну, коротше, Черкас і... Тоді виїжджаєте на Київщину, Київська область теж, так, там буде? Так, остання наша точка крайня, тобто це Березня Хмельницький. Тобто інша група, виходить, на одну більше. Так. Ну, виходить так. У них маршрут просто, знаєте, якось проходить взагалі цікаво. До речі, дивно, що чому є у нас на одну область більше, тому що у нас маршрут більш такий, а у них більш пологий буде.
От. Але все одно, у них, знаєте, у них теж дуже цікаво, тому що вони перші дні їх заливало. Ми просто, ну, ви можете приєднатися до нас, у нас на сторінки в соціальних мережах, там, Facebook, Instagram. І от просто перші дні, кожен день ми заходили і самі бачили, що їх тупо заливало. І насправді це з одного боку весело, а з іншого боку їх так шкода. Весело, тому що це теж цікава пригода. А сумно, тому що, ну, шкода їх, розумієте, можуть захворіти ще теж. Ми очікували насправді теж сьогодні на дощ, але як бачите, Полтава вас зустрічає сонцем. В іншому випадку ви могли приєднатися також до велоекскурсії, тому що сьогодні також присутній серед нас представник громадської організації, чи правильно я називаю, Вело Полтава. І цим Полтава може пишатися. І прикро, що ви приїхали в той день, коли вже закінчились дуже цікаві події у нашому місті, так? Пане Юрій, скажіть, будь ласка, як називався захід, який позавчора відбувся? Тому що неможливо, розумієте, в один день показати нашим гостям все те, чим може пишатися Полтава, які тут можуть бути цікаві заходи і активності.